Ну що ж, друзі, я наважилась вам розповісти про свій власний досвід повернення вдруге до Німеччини. Одразу хочу сказати, що це мій особистий досвід і інформація, яку я бачу, чую навколо. Тобто люди, які мене оточують, тому що зараз, наприклад, в моєму містечку є жінка з дітьми, яка також повернулася вдруге після тривалого терміну відсутності. Мій досвід і досвід цієї людини, а також те, що я знаю, це досвід людей, які повертались до України, а не до іншої країни від'їжджали. Я не знаю, як буде, якщо ви від'їжджали на більше ніж 6 місяців і брали захист у іншій країні. Цього я також не знаю. Тобто я ділюсь виключно своїм власним досвідом. Своїм досвідом у землі Мекленбург-Передня-Померанія, тому що, як я розумію, все залежить від того, в якій землі у Німеччині ви перебували при вашому від'їзді. Тому, якщо у вас є свій власний досвід, ви повертались, будь ласка, діліться в коментарях цим досвідом, пишіть, яка земля, і, можливо, комусь ви також допоможете інформаційно. Адже на сьогоднішній день в Україні дійсно дуже небезпечно. Наприклад, в Харкові щоденні артобстріли. Також я читаю і за Київ, і за Суми, і за Одесу, і за Запоріжжя, тобто дуже-дуже неспокійно на сьогоднішній день в Україні. Якщо ви мама з дітками, то, я думаю, для вас ця інформація буде актуальна. Тому що, як правило, вдруге їдуть до Німеччини тільки ті, у кого є дітки. Я не знаю за інших, не можу відповідати за всіх. Я говорю про свій власний досвід. Він, звичайно, може відрізнятись від вашого. Прохання про взаємоповагу, хоча нема сенсу. Все рівно будуть ті, хто прийдуть і будуть розповідати, що мені потрібно робити, як я виглядаю і інше. Хвилинка пауза закінчена, йдемо далі. Перш за все, якщо ви вирішили повернутися до Німеччини вдруге і просити захисту вдруге, ви маєте бути готовими, що це буде знову все з самого початку, з самого нуля. Тобто все те саме ви будете робити знову і знову. Буде знову тривати перевірка ваших документів і всього-всього-всього. Тому, перш за все, ви повинні повернутися в ту землю, в якій ви перебували, в якій ви і отримували захист. Ви маєте таку невеличку книжечку, фікціон бешанігун, правильно це називається. Фікціон бешанігун видавали на початку, ну, от коли ви отримаєте другий Ausweis. Вибачте. Коли ви отримуєте пластик Ausweis, там іде така маленька зелененька книжечка, ну, в нашій землі так кажу, як є. І там про приписка, скільки часу ви маєте бути прив'язані до цієї землі. Після того, як пройде цей час, ви маєте право переїжджати по Німеччині в іншу землю і працювати, не брати дозволу на переїзд. Тому що на сьогоднішній день всі українці, які отримали захист, вони мають 3 роки знаходитися в землі, в якій отримали свій захист, і переїхати в іншу землю мають право лише, якщо ви їдете на роботу і з дозволу міграційної служби. Тобто ви подаєте документи, що ви плануєте переїхати на роботу в міграційну службу той землі, де ви плануєте переїхати, подаєте всі ці документи, підтверджуючи, і якщо ваша земля ця приймає, то ви можете переїхати. Такі умови, наскільки мені було відомо, я, звичайно, не переїжджала, бо в мене не було на це багато так часу. Одним словом, ви повертаєтесь виключно в ту землю, до якої у вас є прив'язаність. Тобто в мене була прив'язаність до Мекленбург-Передня-Померанія, сюди я і повернулася. Стосовно куди ви повертаєтесь? У моєму випадку я була у подруги, про це ви знали, бачили, хто дивився моє відео на каналі, хто не вперше дивиться і вам цікаво мій життєвий досвід, можете підписатися на мій канал, я буду дуже вам вдячна. Я жила у подруги і, звичайно, в неї я була прописана. Моя подруга працює, хоча, читаючи в коментарях, я зрозуміла, що все залежить від того, яке ви, у вас,
яке у людини житло. Моїй подрузі було дозволено прописати людей, але я також читаю інформацію з ваших коментарів, що не кожному можна прописувати до себе в житло людей. Тому цей нюанс також потрібно дізнатися, якщо ви плануєте їхати до рідних, до друзів, чи мають право вони прописати вас у своєму житлі. Бо дуже важливо мати прописку. І проживати по цій прописці. Тобто це ще була не фіктивна прописка. Ось так. Тому, якщо ви плануєте повернення, ви повертаєтесь і обираєте місце, де ви знаходитесь будете. Є інформація стосовно того, що ви можете повернутися до лагерю, точніше табору української мови. Я не знаю, бо я не була там, мені нема з чого судити. Хоча я чула багато відгуків, що українцям, які повертаються вдруге, відмовляють у прихистку в цих таборах. Я не знаю, я не була. Хто був, хто знає, хто стикався з цим питанням, будь ласочка, пишіть в коментарях. Єдине, що я читала в рекомендаціях, що вам потрібно брати письмову відмову проживання в цьому таборі. Коли ви вже приїхали в Німеччину, там, де ви вже будете жити, плануєте, вам потрібно обов'язково повідомити в міграційну службу про ваше повернення. Пам'ятайте, що термін повернення, тобто ваша інформація, що ви повернулися, повинна вписатися в ці 90 днів, які у вас є без візу. Тому що якщо у вас буде більше, ніж 90 днів без візу, ви просрочите, то, звичайно, це інше. Тобто у вас є 90 днів в оцей термін ви маєте повідомити, що ви вдруге повернулися до Німеччини. Це дуже важливо, бо потім також можуть бути нюанси. Адже перевірка ваших документів і відповідь надання терміну буде не дуже швидко. Мені спочатку взагалі не відповідали. Доволі тривалий час, і мої документи постійно губилися. Чомусь перші документи, другі документи постійно губилися. Деякі питання мені допомагали ветроєрини волонтерських організацій, але не все, звичайно. Єдине, що коли мене вже достукались до міграційної служби, що я вдруге повернулася, вже міграційна служба звернула на це увагу, вона запросила подати документи. Всі документи, які в мене були. Минулого разу я приїжджала до Німеччини по внутрішньому українському паспорту. Цього разу ми заїхали, звичайно, по закордонним паспортам. І інформація в закордонному паспорті відрізнялася від тої інформації, яка у мене була на Ausweis. Це також дуже важливо. У мене буквально відрізнялись деякі літери у прізвищі та імені. Точно така ж сама ситуація була у мого сина, тому нам потрібно було обов'язково ще і цей момент. Тобто нам потрібно було подати документи всі мої українські, що я була в Україні, і знову довести, що на момент початку повномасштабного вторгнення в Україні, тобто на лютий 2022 року, я знаходилась в Україні, а не десь перебувала за кордоном і не працювала десь за кордоном. Тому, коли вам розповідають, що ви тут вдруге повернетеся, вас все буде легко, повірте, це не так легко. Ви повинні подати ці всі документи, у вас має бути пакет документів. На сьогоднішній день це 3 місяці. Щоб вам потрібно цей термін отримати тільки в міграційну службу, термін 3 місяці чекати. В моєму випадку мені не надали терміну в міграційну службу, ми відправили документи. Я писала деякі листи вже через деякий час, тому що я вже тут знаходилась, в мене вже не було бажання чого робити. Але і поїхати я з країни не могла, бо я вже мала перевірку своїх документів, і мені потрібно було це довести до логічного завершення. Тобто або да, або ні. Звичайно, я розуміла, що на початок повномасштабного вторгнення я була дійсно в Україні, і всі документи я надала для того, медичні довідки, бо ми якраз хворіли, і у мене були ці медичні довідки, сплата комунальних платежів, сплата рахунків. Тобто проблем надати цих документів в мене не було.
Але ж час тривав, і мені сказали в телефонному режимі, і також подзвонити могла тільки Бетройрін. Самостійно ви, звичайно, не можете подзвонити, навіть якщо ви говорите німецькою мовою. Листи я писала самостійно. Писала на адреси міграційних служб, тобто знаходила в інтернеті міграційну службу моєї землі, мого міста, до якого я закріплена, і писала туди самостійно листи. Бетройрін, коли подзвонила, то їй сказали, що документи будуть перевірятись до 6 місяців. Якщо ми говоримо на сьогоднішній момент, то мої документи мали б ще тривати перевірка 6 місяців. До 6 все ж таки, тобто до листопада місяця мої документи мали ще перевірятись. Тобто термін 6 місяців, а вже потім треба знову було їх турбувати. А до того часу неважливо, немає сенсу їм дзвонити. Ось такий був відповідь, ось така була відповідь моїй Бетройрі. Тому запасіться терпінням, і ви розумієте, який термін часу вам потрібно чекати. В моєму випадку я також чекала десь приблизно термін. Ну, мені прийшов не термін, мені на почту прийшло лист. В листі було два фікціон бішанюгона. Це був липень місяць, тобто чотири місяці навіть. В кінці квітня ми подали документи, ну десь 3,5 місяці приблизно, бо десь середина липня мені прийшли документи. Тобто 3,5 місяці я чекала, тобто те саме, щоб я поїхала на термін, мені прислали цей фікціон бешанюгу. І тільки, який був дійсний на протязі 3 місяців ще, тобто до жовтня місяця, уже в серпні мене запросили на зустріч для перевірки моїх даних. В цілому там перевірка з даних була така формальна. І перевірили наші відбитки пальців, поміряли Ігорю рост, тому що Ігор, звичайно, за ці 2 роки виріс і доволі добре виріс. Несли зміни в наше прізвище та ім'я, що в мене, що у Ігоря, що відповідало з українським закордонним паспортом обов'язково. І вже після цього ми чекали, нам сказали, що це буде на протязі 4 тижнів, ми чекали новий термін на отримання пластику. Аусфенхальтітелі. Ми його отримали ми його в кінці вересня. Десь близько 4 тижнів так і пройшло з моменту отримання візиту до міграційної служби і отримання нашого пластику. Тобто, якщо ви повертаєтесь вдруге, вам потрібно запастись терпінням. Це дійсно дуже багато треба терпіння. Мати власні кошти на проживання. За власні кошти ви будете проживати перший час. Тому що проінформувати джоб-центр, що ви вдруге повернулися, ви зможете тільки після того, як будете мати цей фікціон бішанігон. До того часу джоб-центр з вами навіть не буде розмовляти, тому що у вас немає ніяких документів. Пластики за 2024 рік він вважається недійсним. Тому ось така історія, що потрібно дуже важливо знати і розуміти. Терпіння, фінансова можливість перебування в країні. Одразу хочу вам сказати ще важливий нюанс. Якщо у вас були якісь борги, або ви щось не закрили і поїхали з країни, тобто не вирішили питання з житлом, наприклад, або поїхали як неправильно, як в моєму випадку, бо я не повідомила за 3 місяці про свій від'їзд, і, відповідно, я мала суму боргу за 3 місяці сплати квартири. Це також важливо в моєму випадку. Я про свій випадок. У кожного він особистий. Також, не дай Боже, ми не закрили страхову. Це саме, мабуть, дороге, що може тут бути. Тому що кожного місяця, з періоду, якого ви поїхали, і до періоду, якого ви приїдете, ви маєте сплачувати страхову самостійно. Знову ж, якщо ви подаєтеся в міграційну, тобто поки ви ще будете чекати, що ви станете на джоб-центр, ви ще цей термін також маєте сплачувати самостійно страхові внески.
Тому рекомендую, якщо ви плануєте сюди їхати, потурбуватися про страхову, якщо вам потрібно буде візит до лікаря. Це також дуже важливо. Можливо, ну, якщо у вас якісь там специфічні ліки, ви маєте якесь специфічне захворювання, що потрібна консультація лікаря чи ще щось, це також обов'язково потурбуйтеся за це заздалегідь.